У музеї історії міста відкрили виставку «Коломиянки Віри Мандич». Жінка представила свої вишиті картини. Створювала їх протягом 2009-2012 років. На урочистому відкритті виставки побувала наша знімальна група. Віра Мандич родом з Богородчанщини, за освітою – інженер-економіст. Свого часу жінка працювала економістом у Коломийському управлінні громадського харчування. Також тривалий час була викладачем у економіко-правовому коледжі. Зараз пенсіонерка. Вишивкою пані Віра займається останні 4 роки. Коли пішла з роботи на пенсію, напевно, душа потребувала чогось такого красивого, ну і вирішила вишивати. Спочатку були прості, звичайні узори, може однокольорні, а потім вже вийшли і побільші, і кращі. Мене спонукало, може, те, що я побачила книги Дмитра Блажайовського, священника, який вишив 350 образів. Він починав свою роботу у 60 років. І він, от його образи, може, мене в якійсь мірі, ікони оці всякі, надихнули. Роботи пані Віри на різноманітну тематику. На виставці є ікони, пейзажі, квіти, портрети та оригінальні химеринки, розповідає авторка. Всього у музеї історії міста представлено 58 картин. До кожної є свій поетичний підпис. Їх вишивальниця підбирала самостійно. В цих картинах, які пані Віра представляє на виставці, відчувається не лише майстерність її, акуратність, терпіння, добрий смак, а і велика любов, бо зразу впадає у вічі, що ці всі роботи вишиті з великою любов'ю. І саме в цих вишитих роботах пані Віра знайшла душевний відпочинок, як вона каже. Роботи Віри Мандич захоплюють. Кожна картина живе своїм життям. І не відразу можна побачити, що всі роботи створені тільки за допомогою голки і нитки. Складається враження, що майстриня займалася цим все життя. Плани в мене дуже великі. Я у 2015 році хочу на Різдвяні свята зробити виставку вишитих картин, які присвячені Різдву. Їх буде десь коло 20. Я вже намітила, які буду вишивати. Так що в мене плани великі. Відкриття виставки відвідали її рідні, друзі та знайомі. Всі приємно потішені побаченим, побажали їй плідної праці і ще не однієї такої виставки. Мені допомагала дуже родина, підтримували мене діти. Звичайно, що мої всі друзі, всі знайомі, вони мені давали наснаги, якогось терпіння, розуміння. Бо внучка завжди каже: бабусю, ти вже свого Бога вишила, ой, ти вже іншого Бога вишиваєш. Вона дуже раділа моїми картинами і дуже якимось чином вона надихала мене на те, що я хотіла більше і більше вишивати. Всім хочу побажати добра, мудрості, терпіння, великого кохання. Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для телеканалу НТК.